У Миколаєві 21 листопада з нагоди Дня Гідності і Свободи відбулось покладання квітів до пам'ятника Героям Небесної Сотні. На два заходи, організовані місцевими жителями та Миколаївською обласною військовою адміністрацією, прийшли майже 40 людей, розповіла старша інспекторка сектору превентивної комунікації поліції діалогу Світлана Чупак. Демобілізований доброволець Віктор Мазуренко – один із них. Згадує, як спокійним сином ходили на Миколаївський майдан. Мій син завжди був патріотом, завжди участвував у всіх подіях. Самооборону Миколаєва організував, участвував у всіх подіях, які були, викривали корупціонерів, викривали таких людей, які були за Росією. Завжди воювали, розмальовували все місто жовто-блакитною краскою. Та справ, що і як, і що до чого. Було багато у нас в Миколаєві зрадників, які кликали «Руський мір». Розмовляв я з ними, з цими зрадниками. І вони там вихваляли Росію і Совєтську армію, там, і так далі, і так далі. Ну, в общем, люди, які... Сьогодні 10-та річниця Майдану Гідності, який став поворотним в історії України. І Україна назавжди відірвалася від Російської імперії, від колишньої Радянської імперії. Згадується, перші дні, коли ми намагалися поставити палатки на Майдані чи на Соборній площі нинішній, і як поліція розігнала, як влада намагалася дискредитувати Майдан, як вона казала, що на Майдані стоять львів'яни, будь-хто, тільки не миколаївці. Багато людей, тих, хто були на Майдані, сьогодні вони є на фронті. Частина вже тих, хто був на Майдані, їх вже немає серед нас.